Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Двоє пішоходів, 46-річний житель села Прибузьке Хмельницького району та жінка, особу якої не встановили, загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди вчора близько 8-ї вечора поблизу Прибузького. За версією досудового слідства, на них наїхав автомобіль «Део Ланос» – службова автівка співробітника Хмельницького СБУ. Слідчі порушили кримінальну справу, якою займаються в ДБР. Сергій Кушнір – перший заступник директора, начальник слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Хмельницькому, розповідає, удар був такої сили, що в жінки повністю розтрощена голова і впізнати її було важко. У чоловіка при собі були документи. Встановлено, що це був чоловік 73-го народження і жінка попередньо 83-го року народження. Працівник СБУ за кермом попередньо перебував не в стані алкогольного сп'яніння, тобто було проведено працівниками патрульної за допомогою драгера перевірку, яка показала нульові результати. Пішоходи перетинали проїжджу частину в забороненому для цього місці. Це не був ні пішохідний, це не освітлено. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи, судово-медичні експертизи, автотехнічні експертизи. Встановлено, допитано свідків, які були на місці події. Водій легковика, якого підозрюють у скоєнні ДТП, попросив про госпіталізацію і був ушпиталений в обласну лікарню. За словами Сергія Кушніра, суттєвих травм він не зазнав. І з ним в лікарні перебувають співробітники УСБУ. Стосовно того, чому в неробочий час чоловік перебував за кермом службової автівки, триває перевірка. Нами зроблено відповідні запити з метою отримання інформації щодо підстав керування зазначеним транспортним засобом. Поки що такої інформації ми ще не маємо. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Відомості про ДТП внесли до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. За словами Сергія Кушніра, про підозру йому ще не оголосили. В Управлінні Служби безпеки України Хмельницької області ситуацію щодо ДТП поки не коментують. Не обиратимуть сьогодні запобіжний захід начальнику відділу підрозділу Міноборони Хмельниччини, котрого підозрюють у неправомірній вигоді. Про це новинам на Суспільному розповіла прес-секретарка Управління Служби безпеки України області Людмила Рябчук. Нагадаю, оперативники СБУ разом із Нацполіцією та військовою прокуратурою затримали начальника відділу підрозділу Міноборони Хмельниччини. Вони задокументували факт отримання чоловіком через посередника 80 тисяч гривень. Військовий, за версією досудового слідства, організував схему отримання відкатів від комерсантів. За це обіцяв не створювати штучних перешкод під час виконання договорів поставок газу для об'єктів Міноборони у Хмельницькому. За даним фактом, відкрито кримінальне впровадження за двома статтями. Не ліквідовуватимуть дитячі санаторії, де лікуються діти із ризиком захворюваності на туберкульоз. Так вирішили депутати Хмельницької обласної ради на останньому пленарному засіданні сесії, що відбулася 20 грудня. Нагадаємо, на сесію виносилося питання щодо ліквідації трьох дитячих санаторіїв краю. Двох спеціалізованих санаторіїв, де лікуються діти із ризиком захворюваності на туберкульоз у Кам'янці-Подільському та Маліївцях, і пульмонологічного санаторію у Великому Жванщику, що на Дунаєвеченні. Яка подальша доля цих санаторіїв, дізнавалась Неля Шпулак. Рішення щодо ліквідації санаторіїв не прийняли. Але, як каже депутат обласної ради від фракції «Самопоміч» Лілія Брухнова, така позиція депутатів популістська. Я особисто не дуже з цього втішаюся, тому що це додаткові 36 мільйонів з бюджету. Якщо б ми сьогодні прийняли дане рішення, то тоді в термін до 1 квітня заклади би ввійшли в цю реорганізацію і це не були б лишні кошти з бюджету. Якщо говорити про те, яке рішення ми прийняли, це рішення абсолютно популістське, тому що в бюджеті немає коштів на утримання цих закладів. Не в обласному бюджеті навіть, а в державному не передбачена дана послуга медична. Вирішення питання ліквідації санаторіїв потребує звернення до Кабінету міністрів України та президента, вважає депутат обласної ради від партії «За конкретні справи» Наталія Вишневська. Мене тішить те, що
весь депутатський корпус, він єдиний. У тому був свідомий, що закривати сьогодні заклади дитячі охорони здоров'я є неприйнятним. Але ми розуміємо, з іншого боку, що велике навантаження падає на обласний бюджет. 40 мільйонів – це немалі кошти, якщо говорити про ті дитячі навчальні заклади. Тому я особисто звернулася до голови обласної адміністрації та до голови обласної ради з вимогою включити в порядок денний на наступну сесію чергове питання щодо звернення до Кабінету міністрів, до президента України, щоб ці реформи проходили планово. Не можна різко так рубати, тому що це не дуже велике навантаження на обласні бюджети, а страждати від цього буде медицина, освіта, культура. Санаторіям пропонують розробити бізнес-проекти та довести депутатам, що вони зможуть існувати без медичної субвенції, каже заступниця голови Хмельницької обласної адміністрації Світлана Павлишина. Колективи мають зрозуміти, що це справа їх самих разом із об'єднаними територіальними громадами, які перебирають на свій баланс майно. Маємо зрозуміти, що час для отаких, назвемо це, бізнес-планів. Так? Якби ми зуміли виправдати і довіру якби, депутатів, і очікування громади, і колективів, один, два, три таких бізнес-плани, з них який найбільш буде прийнятний, найбільш буде цікавий. І дійсно на наступній сесії постараємося це зробити, представити. Але умова одна. В першу чергу ініціаторами мають бути колективи цих закладів. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» у Маліївцях Дунаєвецького району Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій, ну, можна ж змінити назву, зробити якийсь реабілітаційний центр, ну це ж не в назві справа. Просто, щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і, відповідно, люди мали роботу. Нагадаємо, колектив Маліївецького санаторію виступив проти ліквідації закладу. За словами лікаря-фтизіатра санаторію Леоніда Юня, в області не буде кому надалі надавати протитуберкульозне профілактичне лікування дітям, які того потребують. Раніше в коментарі Суспільному лікар говорив, що у санаторії діти отримують спеціальне протитуберкульозне лікування – хіміопрофілактику. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницький військовий госпіталь визнали найкращим серед військових госпіталів подібного типу в Збройних силах України. Про це Суспільному розповів начальник медичного закладу Сергій Мельник. За його словами, нагородили госпіталь під час підбиття підсумків за 2019 рік. Додає, у медичному закладі встановили устаткування, аналогів якого більше немає на Хмельниччині. Про що саме говорить лікар і чи можуть стати пацієнтом лікарні цивільні – далі у сюжеті. Більше двох тижнів у Хмельницькому військовому госпіталі лікується Олександр Цьомра. Знаходжуся в відділенні терапії, в мене пневмонія, воспалення легких. Начальник терапевтичного відділення Олександр Стець понад 25 років лікує військових. Розповідає, що восени та взимку пацієнтів у відділенні стає більше. Зараз може якийсь період такий прохолодний, частіше поступають хворі з простудними хворобами, з загостренням хронічних хвороб. Безкоштовно у госпіталі лікують військовослужбовців та пенсіонерів міністерства оборони, розповідає Олександр Стець. За словами лікаря, хвороби частіше пов'язані зі стресом. Ті, що більше стресами зв'язані, більше хвороби, ті, які хвороби безпосередньо першої лінії, як говориться, передової, там, на жаль, в дуже важких умовах люди, і через те страждає і функція травлення, і переохолодження, і більше от ті, хто вже кілька років служить, в них вже проявляються хронічні хвороби. А в принципі, ті самі хвороби, що й у цивільного населення. Лікується у госпіталі Станіслав Пишний. Лікуюся 20 днів. У мене лівостороннє запалення легень, пішло ускладнення. Ну, сьогодні робив контрольні знімки, то вже вилічили. Уколи, капельниці, таблетки. Ну, як в лікарні. Начальник отоларингологічного відділення Андрій Фурман розповідає, у госпіталі встановили нове риносинусохірургічне обладнання для операцій на лор-органах. Звертаються хворі з хронічними гайморитами та запаленнями пазух. За допомогою даного обладнання ми проводимо відеоендоскопічні ринохірургічні операції на порожнинах носу, на навколо носових пазухах вже на більш вищому рівні, так як це вже менш травматично для
пацієнта, і з цього випливає, що хворий скоріше йде на одужання. Немає аналогів на Хмельниччині, встановленого у госпіталі ендоскопічного обладнання, вартість якого 2 мільйони 600 тисяч гривень, каже начальник поліклініки Сергій Куниця. Додає, збільшилась кількість цивільних пацієнтів. Ми проводимо огляди верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, стравохід, шлунок, 12-пала кишка. Проводимо огляди нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, вся товста кишка і кінцеві відділи тонкої кишки, і огляд бронхів. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник. За його словами, тут функціонує 14 відділень. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.